Дуже дякую за можливість виступити на цьому чудовому заході. Це велика честь для мене і бути також на завершення, так би мовити, нашої цікавої і дуже змістовної сесії. Я сподіваюся стисло викласти матеріал, тому що розумію, що година вже пізня і, мабуть, вже якісь плани хотілося б свої реалізувати, крім наукових. Отже, моя доповідь присвячена променевим біомаркерам на основі мультифазної КТ у диференціації нирково-клітинного раку. В цілому нирково-клітинний рак становить до 3% від всіх злоякісних новоутворень. Дана патологія розвивається у 1 з 63 осіб впродовж всього їхнього життя. І що важливо, що як в Україні, так і у світі ця патологія щорічно, її частота зростає на 2%. І за останні 15 років смертність від НКР зросла в середньому на 16%. Це незважаючи на появу новітніх методів лікування, а також і діагностики. І от ми бачимо на графіках, захворюваність і смертність у світі та в Україні невпинно зростають. Згідно всіх і американських, і європейських рекомендацій по нирково-клітинному раку, три найпоширеніших його гістологічних підтипи, а саме світлоклітинний, папілярний і хромофобний, значно відрізняються у своєму прогнозі, у тому, як захворювання буде мати який біологічний перебіг, як реагувати на терапію, і яка здатність міграційна клітин і так далі. Тобто дуже впливає, в тому числі, на клінічні рішення. Крім цього, ступінь диференціації, який визначається за Фурман, а всього є 4 стадії, також значно впливає на перебіг захворювання. Крім цього, для, зокрема, малих ниркових новоутворень в останні роки було запропоновано опція активного спостереження, яка не передбачає виконання хірургічного лікування, а спостереження за новоутворенням. Але, знову ж таки, для цього потрібно нам знати, що який є гістологічний підтип захворювання, який є ступінь диференціації. Водночас, діагностична ефективність черешкірної пункційної біопсії при диференціації даного захворювання є досить низькою, до 37% недіагностичних цих процедур, а в тому числі повторних до 20% також можуть бути недіагностичні. В той же час точна діагностика, диференційна діагностика доброякісних та злоякісних пухлин на основі КТ чи МРТ методів також не є можливою. При малих ниркових новоутвореннях, тобто до 4 см в максимальному розрізі, чутливість як променевих, так і інших діагностичних методик ще є нижчою. Все це створює досить серйозну діагностичну дилему. Нашою метою було вивчення ефективності застосування променевих біомаркерів на основі даних КТ у диференційній діагностиці солідного нирково-клітинного раку при малих ниркових новоутвореннях. Дизайн нашого дослідження виглядав наступним чином. Всього було 110 патоморфологічно верифікованих малих ниркових новоутворень, з них 79 нирково-клітинних раку, перехідноклітинний рак ниркової мистки 10, доброякісні пухлини 21 та здоровий контроль. Це 30 хворих. Слід зазначити, що це є пацієнти, які обстежувались з приводу позаниркової патології і повністю мали здорові нирки. Після цього дані КТ отримані співставлялися з результатами патоморфології, виокремлювали найбільш інформативні біомаркери та на основі отриманих даних створювався алгоритм діагностичний. Включали тільки в дослідження дорослих хворих, з солідними новоутвореннями при малому їх розмірі, при відсутності показів до мультифазного КТ і відповідних показів, або ж якщо вже дослідження було проведено, то нам достатньо було тільки мати ці дані в базі даних, щоб на основі їх провести необхідні виміри. Критерії виключення з дослідження не включались хворі з інфекціями сечовидних шляхів із двостороннім чи множинним ураженням нирок і до включення дослідження жодного лікування чи шкірної пункційної біопсії у таких хворих не проводилося. На даному слайді ми бачимо характеристику пацієнтів. Середній розмір новоутворення складав 3,13 см. Нирково-клітинний рак був представлений світлоклітинним підтипом, папілярним підтипом та хромофобним підтипом. Світлоклітинний папілярний були розподілені відповідно на високий і низький ступінь. Для хромофобного ми такий не проводили розподіл, оскільки він, згідно останніх даних, не має прогностичного значення.
Наші променеві біомаркери ми вимірювали на основі даних, отриманих з допомогою мультиспірального томографа BrightSpeed-16. Протокол включав стандартні 4 фази сканування, я не буду на них зупинятися. Інтенсивність сигналу пухлини вимірювалася за стандартною методикою, розміщуючи область зацікавлення над всією ділянкою пухлини, оминаючи ділянки некрозу або кістозних включень. Інший біомаркер відношення променевої щільності новоутворення до нормальної ниркової паренхіми розраховувалося як відношення інтенсивності сигналу новоутворення до інтенсивності сигналу інтактної ниркової паренхіми контрлатеральної нирки. Для цього область зацікавлення середньому 1,5 см розташовували над симетричною ділянкою здорової ниркової паренхіми та проводили відповідні вимірювання. На основі отриманих даних будувалися часові криві інтенсивності. Використовували сучасні методи статистичної обробки. Я вибачаюсь, тут накладка чомусь. Такі в нас, на жаль, технічні бувають та нюанси. Результати. При диференціації нирково-клітинного раку та доброякісних пухлин нирок ми отримали відмінності у середніх значеннях інтенсивності сигналу у досліджуваних групах хворих. Ми спостерігали відмінності як під час кортикомодулярної фази нефрографічної, але неочікувано для нас єдиною фазою, коли ми отримали статистично достовірні відмінності в цих показниках всіх досліджених групах, це була екскраторна фаза. Як видно, інтенсивність сигналу при нирково-клітинному раку була достовірно вищою, ніж при добороякісних пухлинах та перехідно-клітинному раку, проте при відсутності пухлинного ураження інтенсивність сигналу була вищою. Відношення променевої щільності демонструвало подібну тенденцію. В результаті проведеного класифікаційного аналізу при диференціації нирково-клітинного раку від доброякісних малих ниркових новоутворень найбільш ефективною було відношення променевої щільності пухлини саме екскраторної фази. При пороговому значенні 0,63 чутливість і специфічність становили відповідно 88,6 та 52,4. Як видно, специфічність була посередньою, скажімо так. При цьому площа під кривою становила 0,763, що свідчило про досить високу чутливість тесту. Тут ми бачимо рок криві. При диференціації гістологічних підтипів нирково-клітинного раку ми не отримали достовірної різниці при застосуванні відношення променевої щільності в жодної фаз. При дослідженні інтенсивності сигналу пухлини нами було спостерігалася різниця під час кортикомодулярної та нефрографічної фази, проте між окремими групами. І в результаті проведеного рок-аналізу ми встановили, що при диференціації світлоклітинного від несвітлоклітинного нирково-клітинного раку при застосуванні саме інтенсивності пухлини нефрографічної фази, порогове значення 79,39 одиниць Хаунсфілда, чутливість та специфічність становили 75 та 51,6 при площі під кривою 0,725, що свідчило про досить хорошу чутливість тесту. При диференціації папілярного від хромофобного підтипу і при застосуванні інтенсивності сигналу кортикомодулярної фази, порогове значення 90 та 57 одиниць Хаунсфілда, чутливість була значно вищою 100% та специфічність 66,7 при досить високій точності методу. При цьому, як ми бачимо, інтенсивність сигналу світлоклітинного нирково-клітинного раку була вищою, ніж папілярному, хромофобний знаходився між ними. При диференціації ступенів нирково-клітинного раку за Фурман ми отримали різницю під час застосування інтенсивності сигналу пухлини, достовірна різниця при відношенні променевої щільності, така різниця спостерігалася лише при кортикомодулярній фазі. І в результаті обрахування ми встановили, що при диференціації світлоклітинного низького від високого ступеня за Фурман найбільшу ефективність демонструвала саме інтенсивність сигналу пухлини нефрографічної фази. При пороговому значенні 89 та 67 одиниць Хаунсфілда чутливість була надзвичайно високою, 100%, а специфічність також була досить високою, становила 86,4
при площі під Кривою 0976. Тут слід зазначити, що світлоклітинний нервово-клітинний рак низького ступеню мав значно вищі показники інтенсивності сигналу, ніж низького ступеня. Проте водночас жоден із вивчених нами променевих біомаркерів не дозволив диференціювати папілярний нервово-клітинний рак високого від низького ступеня диференціації. При побудові часових кривих інтенсивності ми спостерігали значні відмінності у характері кривої, зокрема доброякісних пухлин, від нервово-клітинного раку. Ми бачимо, що при нервово-клітинному раці вона була значно пологішою. Теж стосувалося різного характеру кривих відношення променевої щільності. При аналізі гістологічних підтипів нервово-клітинного раку також були нами відмічені суттєві відмінності, хоча більш характерні для інтенсивності сигналу. На даному слайді ми бачимо приклад світлоклітинного нервово-клітинного раку, екзофітного малого нервокованого новоутворення правої нирки. Під час нефрографічної фази інтенсивність сигналу становила 88-32 одиниць Хаунсфілда, а відношення променевої щільності 0,75. Після операції було встановлено діагноз, підтверджено діагноз світлоклітинний нервово-клітинний рак низького ступеня за Фурман. На нижньому зображенні ми бачимо дані мультифазної КТ, СРМ верхнього сегменту правої нирки, аксіальні проекції, нефрографічна фаза, інтенсивність сигналу становила 71-12, а відношення променевої щільності 0,71. Заключний діагноз післяопераційний, патоморфологічний був папілярний НКР низького ступеня за Фурман. На основі отриманих даних ми розробили алгоритм діагностики, включаючи наші порогові значення. При цьому, як вже було сказано раніше, початковим етапом це є застосування саме відношення променевої щільності, що є фактично новим, тому що це є маловисвітлений тип біомаркера, в принципі, майже ніколи не застосовується. А в кінцевому результаті ми мали змогу диференціювати світлоклітинний від інших гістологічних підтипів та його ступені за Фурман, що є важливим для подальшої тактики лікування. З вашого дозволу, я не буду зупинятися на висновках, в принципі, вони випливають з методів і результатів. Єдине, що я хочу зазначити, що це є такий фрагмент нашого дослідження, яке також і включало з аналогічним дизайном проведення МРТ з послідовностями дифузійних зважених зображень та вимірювання коефіцієнта дифузії, де ми отримали значно кращі показники чутливості і специфічності на першому етапі диференціації доброякісних від злоякісних пухлин нирки. Тобто це, знову ж таки, демонструє великий потенціал застосування магнітно-резонансної томографії в диференціації даного захворювання. Дякую всім за увагу і запрошуємо до Львова на святкування Великодня. Там дуже гарно, сподіваюся, що погода буде значно кращою. Всім бажаю гарних свят. Дякую.